Колишньому заступнику міністра охорони здоров'я повідомили про підозру у службовій недбалості. СБУ зазначають, що через дії посадовця державний бюджет втратив 2 мільйони гривень. За даними слідства, представники МОЗ наприкінці 2018 року мали запровадити електронний реєстр живих донорів стовбурових клітин. Гроші під запуск проекту були надані, однак підрядники не виконали зобов'язань і не надали міністерству необхідні технології. При цьому обвинувачений високопосадовець підписав акт приймання передачі програмної продукції, тепер йому загрожує 5 років ув'язнення.